Два гаптогена. Ганна Гриневич 2 місяці живе у палаті Бородянської лікарні. Вона потрапила сюди з інсультом. І поки була на лікуванні, чоловік та син переселилися в інші квартири. А її залишили без житла і відмовились приймати до себе. Сину потрібна була операція, на серце. І вони взяли, продали квартиру, їм потрібно було 130 тисяч оплатити за операцию, потом брали кредиты в банке под залог квартир, в итоге переехали в Ирпень. Продали в Киеве квартиру, переехали жить в Ирпень. В Ирпене также какими-то махинациями взяли в банке кредиты, вот, выплачивать они их, соответственно, не могли, рос процент, и с последней квартиры их просто выселили. Ірпінський забудовник за свій рахунок орендував для родини квартиру на 2 місяці в Бородянському гуртожитку. Але надалі Гриневичі не могли сплачувати за житло і їх також виселили. Жінка не витримала напруження та потрапила до лікарні. В січні місяці 2019 року доставлена карета екстреної медичної допомоги. В процесі діагностування виявлено пневмоторакс, серцеву недостатність, легеневу. Надано медичну допомогу, лікувалась у нас на протязі місяця і продовжує лікуватись. На даний момент це соматично стабільно, потребує тільки вирішення соціальних питань. Медикаментозно забезпечена. Допомагає Ганні Петрівні Сергій Урбан, президент благодійного фонду «Добре діло». Сергій дізнався про цю історію від її сусідів. Група волонтерів зібрала та привезла до лікарні всі необхідні речі і сприяла у пошуку житла. На сьогоднішній день, слава Богу, знайшли пансіонат в Житомирській області, вот, на волонтерських началах, які існують. І, в принципі, зараз збираємо елементарний пакет документів, щоб її поселити туди. Вже за 5 днів жінку перевезуть в новий дім.